Закриваємо сезон. 1 числа вже нерест, навігація закривається. Пливемо. Виїжджаємо з бази, будемо з ночовкою. Поплавили на лід. О, ще й льод стоїть, нічого собі. Я вже думав, льоду взагалі ніякого немає. Красота, на вулиці жара, плюс 13, настояща весна. Вообще. Знизу прив'язано. Клас. Двома лодками пливемо, бо в одну лодку з ночовкою вещі всі не влазять. На 3. Народ, всім привіт! Сьогодні закриваємо сезон. Пливемо я, дядь Ваня і Саня. Коротше, побачимо, що воно буде з ночовочкою. В принципі, якщо щось поймаємо, то знімемо. Так що все, всім удачі. Ну що, народ, стали на першому місці, виходить, на донечки пробуємо. Тут така ось протока невелика. Взагалі не широка, в принципі. Поставили на донки. Саня одну плотву поймав. Така, кстати, крупна достатньо. Зараз всі виставилися. Пробуємо. Блін, так класно. Після зими на донечку, на спінінг плавить. Це взагалі удовольствие не передай свого. Дуже жалко тих, звісно, хто ще не ловить. Багато в кого на зимню удочку ще досі рибалочка. О, красота. Тільки що покльовочки були. О, красота. Блін, як скучав цілу зиму за такими покльовочками. Брівно пливе, і мене. А ну що, якась мелочь, мабуть, кліє. Де щось нормально клювало, то вже б сіло. Ліскопо. Нічого собі. Ще риба є? Коряга. Хороша така покльовка була. Диви. Ох, отака біла в нас клює. Красотка вообще. Красота. В Черкаській області, взагалі в Черкасах, в принципі, дуже хороша природа. У нас дуже велике Дніпро і заводі, особливо заводі, там по кількості риби, я не знаю навіть чим зрівняти. Її кількість. Правда, навіть знати, куди ловить, де ловить. Шикарно. Пливемо на місце ночовлі, на остров. Народ, приплили на остров, вже місто ночлега вже вибрали. Такий класний остров, зараз покажу. Лодок капець багато. Закриті у нас навігації з 1 числа. Такий от остров. Позакидали донечки. Подивимося, чи будуть покльовки. Не вийшов оттуда. Там трошки прокльовувало, ну не крупно біла. Несколько крупних екземплярів піймали, а так то не дуже крупні. Тут у нас Дніпро виход, виходить, із заводі. Сразу на фарватер. Класно, коротше. Так що будуть покльовки, буду знімати. Всім привіт! 28 число. Переночували. Ніч була взагалі тихенька, класна. Вітру не було. Біля костра тепло, в спальнику. Зараз пливемо на нові місця. Думаю, білу знайдемо. Все, буде щось зніму. Де вода є?
перейшли на нове місто. Коротше, тут біо фігачить просто нереально. Зараз буду все показувати. Покльовочка. Така делікатна покльовочка, звісно. О, хорош. Вітер, звісно, трошки піднявся, з утра взагалі не було. Це щось появився. Синоптикам привіт передавай. Ага, це точно. Не, ну обіцяли ж не сильний вітер. Капець, ну оце сидить чи не сидить? Такі неуверені покльовки, капець. Непонятно. Правильно зробили. Що воно тут таке було? Добре, що не в лоба вилетів. А що, нема поводка? Та ні, є. Есть. О, оце понімаю, удар. Тільки ж такі теж одиночні якісь. Спробуємо витягнути. А, раков поймав, кстати. Ось. Біленька і рак. Ганяє. А біленька, кстати, достатньо непогано потвалиться. Ну. Ого, тут клює. О, тут треба доставати, все-таки покльовочки є. Непонятно, сидить, не сидить. Такі удари різкі. Попробуємо підсікти. Конечно, парочка не хватить. Які повилазили всі відро. Та ладно. Гадав, що повідрував. А, є, сидить, блін. Лови. Але він вже на дні зарив. Тут мелоч, блін. Той крючок об'їв. 5 поймав. Ого, це засіклося взагалі непонятно як. Об'їдає, звісно, жесть. Що там? Шукаєш шапорик? Ось дивися. Досав? Ні, це дохлятина. Та хай буде. Я й духову нацеплю. У нас опориша взагалі не густо. На червяка будемо видіти, Вані. О, я попробую два червяка поцепити. Дядь Ван, де червячки? Є, да? Оп, спінінг. Інтересно ж зрівняти. А що, може і крупніша ж буде на червяка, правильно? А? А що це у вас так і треба? Попробуємо червячка цепити. Ти ж казав, у тебе закліпсовано. Ні, це японська, вона не тут кліпса. Попробуємо на червяка, може і правда крупніше буде, якщо не мелоч не об'їдатиме. Я дивлюсь телефон, я думав, Хорошо. На вулиці тепло, весна, блін, таку погоду, взагалі таку рибалку так довго ждали. Вообще. Ну як не пороблено, от по-другому не назвеш, да? Та воно ракуля не то, воно пороблено. Я не пойму зараз. це представте, якби в нас клювало, аби це ж воно від вас передається. Ні, так вони ж за вас нічого не кажуть. Та яка раз, Та вони не знають, з ким ви їдете. він по барабану. Я не знаю, може ви переставтесь на цю сторону, може там якийсь виход на міляк. Може по-разному може бути. Ти щас. Ой, не думаю, дядь Вадь. Ні. Ага, підзатихло. Такі неуверені покльовки, звісно. Якась не крупна біла.
Оп, оце понімаю. Загибає. Ось таке. В мене вже одного нема. Удар хороший був, а що там непонятно, щось не крупне, напевно, взагалі. О, взагалі не крупне. Така. Конечно, на зимню удочку це був стандарт. Ні. На літню не пойдет. Обратно закидаємо. Та таке саме горе і у нас. Ні, в Париша ні. Ми так виїхали. До Порше не взяли тільки. Пиво взяли, м'ясо взяли. Якщо є, то ми прийдемо позичати. Колись. Вечором. Там мовчить, ти бачиш? Ні там, ні там. Ну, Париж є. Та що ж таке? Клюне і перестає. На що воно таке треба? Чи воно може, в принципі, і сидіть так, як обично, о? Бачите, як вам хорошо, не треба нічого міняти, ось не раз руки замазувати. Наливайте та пийте. Справжня рибалка. Це щось трошки хуже стало, да? Якось одразу так клювало. А що? Нахуй ці спінінги. Оп. Оп. А ну. Давай жорстче. Так а при чому тут спінінг? Ну хто? Може ти руки не? Або сусід. Я думаю, сусід. Він горить однозначно. А ну. Сидить чи що? Піддьовує. Ну, конечно. Ой, Та правильно в воду. Сезон купання відкрить. так і хоче сьогодні воду. От те там підбиваєш. Ну, а то ти сам себе. Сам собі клюєш. Да, це на моторки сьогодні будуть ганяти туди-сюди, сьогодні неділя. І якраз же ж виход до рибертілі. Це теж диви нормальні скорості скидали. Ну да. Вони і для тих скинули, і для нас, типу. То опять мене садок, де на березі. А ну. Продовжай. Клюй. А ну конечно, це ж треба ж встати. Так сразу і не буде клювати. Я бачить, наверное, да? Мені дай. О, інтересно. Так ти поняв, ні на одному не клює, або на двох сразу. Підзибує. Як так получилось? Попроси ще.
Інтересно, аж нічого? Чи щось є? Аж, мабуть, нічого. Да. Оце тобі на. А так навіть непогано клював. Ой. І все на місці, в принципі, можна закидати. Тут на черв'ячок. Тут на супорик. Попробуємо з колокольчиком закинути. О, я знав, що так буде. У вас або клюнуло, або все-таки до вас достав. Якраз десь там ви закидали. Як настояща риба. Як ти так бачиш? А чи воно легенько, да? Та ні, як легенько, нормально. Не так нормально, це колокольчик ще. Вони м'якенько, в тебе жорсткі, вона як б'є, то дужче. А мене вони м'якші. О, я бачу, в мене наліво підкльовує. Ніхера собі валить. Так підкльовував, потім як дасть, як дасть. Зараз будемо наблюдати піаніно. Ні, камеру включаєш, яке там піаніно? Хоч би де дзенькнуло. Ні, ну да, це щось трошки. На беззвучному, да? На віброрежимі. Не, так не канає, я впусту тягати не буду. Давай, по-нормальному. Ми так не договорювались. О, тебе воно право вже навіть дзинчить почало. Вже прям навіть і клює. Там хтось є. О, це вже, мабуть, і є. А ну витягнемо друг друга. Так, я не знаю, якщо ви друг друга витягнете, то про мене я взагалі не знаю, що казати. Мабуть, не получиться так. Ой, дядь Ваня мене тягне гарно як. Ой, гарно, ой, гарно. Так там риба. Тягніть сюди. Давайте. А ну один же ж спінінг. Ець. Беріть. Отак трошки лівіше просто кидайте. О, і клює, і клює, і клює. А де кукульчика? А в кармані. Да, і клює, тільки толку ж так клює. Ой. Ні, так прям сильно наліво не кидав. Пойдет? Хай буде. Там побачимо. Оці я просто пряміше буду кидати тепер, щоб вам не цей. А ну-ка, подивимося, що тут у нас. Так як наче є, але щось не крупне. Наче. Ага, точно. Аж дві. Дуплет. Не подовше ждать. Да. Цеплятиметься. Ну, котом пойдет. Надо, щоб кішка щось їла. О, тут клеє вже наче получше трошки. Ага. Оп, покльовочка. Непогано. І там. Уже трошки активізувався. Кстати, на черв'яка тільки що поймав. На черв'яка реально крупніші ловляться. Оце на черв'яка тут в основному стоїть. А черв'яка небагато, чуть-чуть цепляєш, бо великий черв'яка оббиває. Отак.
Ух, як загнув. Нічого ся. Мабуть, єсть. Ну, сопротивляється, є щось. Тут опариша до наживив на черв'яка. А, кстати, на то, що де опариша до наживив, така мелочь клюнула. Нічого, там пойдет. Давай черв'яка до наживлять, а не опариша. Коротше, народ, закінчилась рибалка наша, вже 5:30 вечора. Вже будемо збиратися, вже уставший ужас просто. Риба мальок ловиться, тобто, крупного нічого практично не було. Тобто, ось такі. Є непогані екземпляри, тобто, такого розміру. В принципі, попадаються. Ну, не дуже крупні, звісно. Це ще не та біла, не в нерест. Так що да. Будемо чекати. Тому наступна рибалка, думаю, поїдемо на білу або на карася, ще не знаю. Так як буде виходити. Тому все, до зустрічі, ставимо лайки. Закат. Класний день. Класна ніч. Виготовилась ночі варимо. Не завжди в рибі щастя на рибалці. Ну і без неї ніяк. Ну відпочили прям супер.